Так, ну продовжимо далі. Продовжимо, знаєте, якою тематикою. Тут дуже така резонансна історія склалася. Лише неадекват може кричати, от, щоб прийшли росіянці, забрали його і такого знайшли у Ірпені, у багатостраждальному місті, де нещодавно була окупація. І оцей чолов'яга кричав, щоб його забрали росіянці, і одночасно в цей момент погрожував людям, кидався на них з ножицями, ну і так само ще й жбурляв каміння по автівках. Незважаючи на всі обставини, місцеві жителі виявилися цивілізованими, не пустили цього чолов'ягу на самосуд, а от просто вирішили покликати правоохоронців. Олег, приду к тебе! Алин, забери! И!